Є важлива деталь, коли висаджуємо орхідею у ґрунт, що коріння орхідеї повинно працювати. І після того, як оприскаєте, як я тільки що зробив, воно повинно робитися такого темно-зеленого кольору. Так, звісно, кончики ще молодих, бачите, корінців не зеленіють, а все інше зеленіє, то значить воно починає впитувати воду. А з водою і поживні речовини, які ми додаємо для росту що коріння, що самої орхідеї. А я Станіслав і вітаю вас на каналі Орхідеї вдома. Ці орхідеї знаходяться у мене вдома вже 5 місяців. Мені віддали їх на реанімацію. І буквально через кілька секунд ви побачите їх стан, коли вони потрапили до мене додому. Але спочатку я хочу знову подякувати глядачці Наталі за добре питання. Отже, у вас спитати, як ви реанімуєте орхідеї без коріння? Я ставила і листям воду, на жаль, 2 орхідеї ушли до орхораю. Тож, у моєму випадку, правда, коріння не повністю було відсутнє, але його було настільки мало, що ви зараз все побачите своїми очами. Тож, повертаємося на 30 числа січня. Сьогодні 30 січня, і мені сьогодні віддали 3 орхідеї на реанімацію. Чому? Тому що коли я зазирнув до них у горщик, то побачив, що з корінням у всіх 3 дуже погано. А ось у цієї першої, поки я довіз її додому, і відпав навіть листочок. Відразу скажу, що коли я тільки зайшов додому, я поставив орхідеї, щоб вони трохи адаптувалися до моїх умов, до моєї температури у квартирі. І я відразу замочив мій біологічний фунгіцид триходермін, бо я вже відразу розумів, що з ним нам прийдеться працювати. Сподіваюся, що 2 і 3 орхідею ми зможемо відновити, а з першою орхідеєю, мабуть, уже все. Ось, бачите, як друга орхідея бавтається. Я завжди кажу, при пересадці робіть так, щоб орхідея себе гарно почувала. Саджайте їх так, щоб вони не бавталися у посадках. До речі, дивіться, яка картина. Коріння майже відсутнє. Так, є 3 таких невеличких огризка, але це зовсім не те, що потрібно для нормального розвитку орхідеї. Тож прийдеться нарощувати коріння. Так, давайте ми її поки відкладемо і переглянемо вигляд 3-ї. Ну, тут картина ще також гірша, ніж у 2-ї. Дивіться, край листика пожовтів, і ось листик також такого жовтого кольору, і цей колір іде від стовбура. А це, я вам скажу, дуже погано. Бо коли починається з кінчиків листочків жовтіти, то тоді це таке природне явище, як старіння. А коли від стовбура, то це є признаки того, що у орхідеї завелася якась болячка, з якою прийдеться нам попрацювати. Але давайте перейдемо все ж таки до першої. Ну, що я вам хочу сказати, що тут живого майже нічого не осталося. Так, трішечки корінці ще якось такі
об'ємні і не повністю пусті. Хоча містами я вже так чую, що там нічого нема. Тож, не буду, звичайно, я її вже дуже мучити. Зараз просто зроблю, назад посажу її у посадку і просто дуже добре оприскаю розчином триходерміна. Так, звичайно, хтось скаже, що краще зараз застосувати якийсь сильний фунгіцид, але я вам скажу так, що якби були хоч якісь більш-менш зелені корінці чи стовбур, то так, я б, мабуть, заморочився і почав би її замочувати у якихось сильних фунгіцидах. Але ж, бачите, ну, майже все загинуло, майже все тут вже померло. І навіть сильні фунгіциди навряд чи тут допоможуть. Тож, все ж таки триходермін, як я вам зазначив, я вже замочив і вже в мене є готовий розчин. Тож я зроблю ось таку обробку. Ну, це так. Щоб не сказали, що не рятував і навіть нічого не зробив. Тож краще давайте приділимо більше часу другій та третій орхідеї, які є шанси на порятунок і відновлення. Тож, друга орхідея, як ви бачите, у нас, мабуть, поміститься оцей горщик. І зараз ми зальємо її все тим же ж розчином, біологічним фунгіцидом триходерміном. І ось така ванночка, я думаю, допоможе заселити бактерії триходерми на усю рослину. Це буде такий біозахист цієї рослини найближчі, ну, мабуть, не часи, а все ж таки декілька днів. Ну і звісно, я тільки що обмовився, що стосовно триходерміна, то не бактерія, то звичайно ж гриб. Бактерії то у нас фітодоктор, яку всі знають як сінна паличка. А хто ще не стикався з ними, то скажу, що це такі корисні бактерії, які виділяють спеціальні речовини, які пригнічують розвиток збудників грибкових та бактеріальних хвороб, а також стимулюють ріст та імунітет рослини. Зазвичай я використовую ці два препарати разом, але сьогодні у мене тільки триходермін, лише по одній такій простій причині, що фітодоктор в мене закінчився і треба його замовляти або, можливо, збігати до якогось магазина та придбати пакетик фітодоктора. І, можливо, дехто зазначить, що ці два препарати не можна використовувати разом, що вони будуть пригнічувати одне одного. І я вам скажу так, що якщо б це були дійсно природні бактерії і грибки, і їх разом запустити у одне і те середовище, то, звісно, вони б друг друга пригнічували. Але це зараз буде не реклама, це те, що є дійсно справжнім таким, я вважаю, досягненням компанії Enzym, що вони знайшли такі штами, які можна використовувати у одній баковій суміші, і фітодоктор, і триходермін, тобто і бактерію, і грибки. Чому я так впевнено кажу? Бо я вже 7 років використовую ці препарати, біопрепарати у себе на огороді.
І я вам хочу сказати, що дуже гарні результати. Отже, і з городу колись 5 років тому я став застосовувати ці біопрепарати на орхідеях, і також результати були очевидні. І ще одна така ремарочка щодо застосування цих біопрепаратів, то їх треба використовувати як прививку. Не тоді, вже коли рослина захворіла, а заздалегідь, для того, щоб запобігти якісь негарних ситуацій. Ну, а ту орхідею, яка в нас була перша, що відвалився листочок, звісно, коли ситуація і хвороба вже у такому стані, звичайно, краще використовувати вже хімічні фунгіциди, бо біологічними ви вже рослині навряд чи допоможете. І як бачимо, друга орхідея в нас залишилося 3 таких огризка корінців. Я думаю, що ми її просто поставимо у звичайний ось такий стаканчик, і я кожного дня буду робити оприскування. Оприскування по корінцям. Звичайно, там, можливо, деякі краплі будуть попадати і на листя, але загальний потік я буду направляти, звісно, на коріння. Ну, а якщо б у орхідеї зовсім не було б жодного корінця, то я б кожного дня правив і оприскував листя, але не з внутрішньої сторони, а з наружної. Звісно, і в мене був такий етап у догляді з орхідеями, коли і я опускав орхідеї листями у воду. Але з часом я все ж таки зрозумів, що коли ми так робимо, то ми просто топимо орхідею. Бо якщо в неї нема корінців, а листя, на яких є продихи, повинні дихати, а ми їх опускаємо у воду, то ось вам і відповідь. Чи опускати орхідеї у воду, чи не опускати. Якщо, можливо, там на якийсь короткий відрізок часу, можливо, і можна, але не так, щоб це було постійно, щоб вони постійно знаходилися у воді. Я вважаю, що не треба так робити. Так що, якщо у якихось моїх відео там 2-3 роки тому я так робив, то зараз я вам кажу, що я так не роблю зовсім. Ну, а другу орхідею ми поки також помістимо ось у таку ємність. І перед тим, як з цією другою орхідеєю щось робити, я просто-напросто за нею деякий час буду наглядати, як вона себе буде почувати. І потім прийму рішення, що буду робити з нею. Ну, а щодо догляду, то я також кожного дня буду робити оприскування по корінцям цієї орхідеї. Сьогодні 31 січня, і зараз я вам хочу показати стан рослини, чому я вирішив сьогодні знову зняти уривок до майбутнього відео, бо з цією орхідеєю, як ви бачите, все гаразд. Зараз я наведу, щоб більш вам було краще видно. І ось таким чином кожного дня я буду робити оприскування по тим корінцям. Я думаю, все зрозуміло. А ось з цією орхідеєю, на жаль, бачите, за добу пожовтіння продовжило розповсюджуватися, і зараз мені треба буде приймати рішення, чи замочувати цю орхідею уже у хімічному фунгіциді, або після того, як я зараз оце все зачищу,
то можливо, я так думаю зараз, що я контактно оброблю фунгіцидом Максим і повністю цю орхідею поміщати у фунгіцидний розчин не буду. Все буде залежати від того, яку картину ми побачимо після того, як я зроблю зачистку цієї орхідеї. І ось я вам хочу зараз показати, у яких випадках треба зачищати все повністю і до якого моменту різати і різати. До того моменту, поки ми не побачимо, що далі все добре. В нашому випадку воно все жовте, але якщо буде чорне, все чорне також треба буде зачищати. Можливо, зараз, коли я відірву листик і там буде щось чорне, то прийдеться тоді брати скальпель або ніж. Але я думаю, що чорноти не видно, нібито так шийка така більш-менш у нормальному вигляді. Тобто хвороба ще була тільки в листах, можливо, від коріння, яке ще було, але зараз його немає, пішло на листки. І далі на стовбур іще хвороба не розповсюджилася. Тож ми своєчасно, бачите, на другий день буквально робимо зачистку, і зараз все ж таки я зроблю обробку контактно фунгіцидом Максим. Тож, далі буде трохи такої монотонної роботи, яка, мабуть, вам буде не дуже цікава. Тож я поставлю на прискорення і кілька хвилинок помовчу. Ну ось, у такому стані після зачистки зараз наша орхідея. І як я вам вже казав, зараз я використаю фунгіцид Максим контактно. До речі, його можливо використовувати і системно, але в нашому випадку мені треба саме контактно його обмазати ті місця, які можливо стикалися з тими жовтими листками. Як ми бачимо, що вони такі світло-зелені і ні чорноти, ні жовтизни на останньому листику не залишилося. Тож я зараз так рясно пензликом замастю якнаймога більше місця на тонкій шиї, і де трохи чорноти на стовбурі, також постараюся нанести контактно фунгіцид, щоб покрити все, окрім корінців. На корінці бажано, щоб фунгіцид не попадав. Чому? Бо він їх може попалити. Корінці, як ми знаємо, що мають веламен, який ми зараз бачимо. Пам'ятаєте вчора, який він був такий темно-зелений, і зараз він просох, і якого кольору корінці? Тож, усе свідчить до того, що ця орхідея жити буде, і лише час покаже, як швидко вона відновиться. А ми зі своєї сторони зробили все, що
від нас залежала на сьогоднішній день. Тож, нагадаю, сьогодні 31 січня, і я беру паузу. Коли будуть якісь зрушення, звісно, я вам покажу. А вас прошу написати у коментарях, як ви гадаєте, я все роблю вірно? Сьогодні 18 лютого, і я зараз хочу показати, у якому стані наші орхідеї. Так, є якісь здвиги. На жаль, з цією орхідеєю ці здвиги не дуже великі. З'явився новий маленький листик. Тільки-тільки він почав з'являтися. А на корінцях, на жаль, ніяких зрушень поки немає. А от із другою орхідеєю, давайте зараз я вам покажу. Ось буквально за 18 діб, що сталося з цією орхідеєю. Як ви бачите, зараз на низу є трохи водички. Я так зробив буквально кілька хвилин тому назад, щоб наші корінці зараз набралися трохи вологи. І я скажу вам так, що хоча і постійні відключення світла і немає іноді тої температури, якої б хотілося, але коли все налагоджується, то тоді можна так знизу, тільки щоб корінці не повністю були у воді, а щоб трохи так було водички, і ця водичка буде випаровуватися, і листя будуть вологу у себе впитувати. Тож, не залишайте на довгий час, а так на декілька хвилин або годин можна так буде залишати. Тож, давайте я вам розповім, що я робив. Окрім отих оприскувань кожного дня, про які я вам вже розповідав, я десь приблизно, можливо, 9-10 лютого обробив ці рослини і по листу, і по корінням, повністю усі розчином аміностіма. І якщо на першій орхідеї результати вже видно, то на другій ні. І я зараз, мабуть, її посаджу на мох сфагном. Все ж таки, не знаю, чогось мені здається, що якщо мох будемо тримати так у постійній вологості, не так, щоб там була вода, а так його тримати вологим, то буде більш швидше зрушення або нових корінців, або якесь розгалуження від двох оцих старих. А чи вірно я зроблю, ми дізнаємося згодом. А сьогодні я все ж таки ось так розташую цю орхідею, щоб корінці були постійно на вологому мосі, а стовбур і місце, яке ми обробляли контактно фунгіцидом Максимом, залишалося у постійній сухості, для того, щоб не було ніяких рецидивів. До речі, якщо б трапилось так, що знову було б якесь пожовтіння, то через тиждень можна було б обробити фунгіцидом Максим ще другий раз. Но ми цього не робили. І сподіваюся, що далі у нас все вийде. Особливо дуже гарно в нас, бачите, ось з цією орхідеєю, яка випустила вже пучок корінців. Тож, залишайтеся поки на каналі і, якщо можна, напишіть у коментарях, а як ви відновлюєте орхідеї і які методи ви застосовуєте? Бо у світі орхідей все настільки індивідуально. Тож не зволікайте, а напишіть, будь ласка,
Буду вам дуже вдячний. І ось сьогодні 31 травня. І з нашими орхідеями поки що все гаразд. Я сьогодні швидко вам покажу тільки ось цю орхідею. У іншої, на жаль, не такі швидкі результати, як у цієї. Але хочу зазначити, що ось такі результати завдяки тому, що денне світло збільшується, і в мене є можливість, якщо немає світла, переставляти цю орхідею на південне підвіконня, і що одну, що другу орхідею, друга, до речі, там зараз стоїть, і десь приблизно раз на 2 тижні я почав піддобрювати воду, якою я їх оприскую. Сьогодні 6 липня і прийшов час показати вам стан орхідей на сьогодні. І за одне відповісти на питання, яке задала глядачка Наталя під одним із крайніх відео на каналі. Я на початку змонтував це питання. Я думаю, що ви його вже прочитали, тож розумієте. І, звісно, я не можу сказати, що мої орхідеї були зовсім без коріння. Але ж, я думаю, що ви зрозуміли, що якщо зовсім нема коріння, то можна було б оприскувати орхідеї по листу. Але дивитися так, щоб ні в якому разі у пазухах та у точці зросту не залишалося води після вашої обробки. Так, якщо ви оприскали, там і якась частинка води попала туди, пройшло там 15-20 хвилин, ви заглянули, якщо води немає, то все добре. Якщо вода залишилася, то, звісно, її треба відтіля за допомогою чогось вимокнути. Ну і потім, звісно, чекати на нові корінці. Я вже не пам'ятаю повністю всі свої відео, бо їх вже на каналі більше 300. Но мені здається, що були там на початку відео, де не було корінців. І я якимись різними методами наращував коріння. Тож, то було раніше, але зараз ось наші результати за останні 5 місяців. Я вважаю, що результат, особливо із першої орхідеєю, у нас дуже чудовий. І наростити стільки коріння за умов, що були дуже великі перебої зі світлом, були перепади температур, особливо там лютий, березень, квітень. І ось подивіться, яка краса. Ну що, правда, чудовий результат? Але давайте поговоримо про спостереження орхідей, про те, як вони себе ведуть. Наприклад, після того, як ми їх удобрили, то вони не відразу показують якісь результати, а проходить деякий час. Тобто, мої спостереження з мого досвіду кажуть про те, що ці рослини, вони дуже такі інертні. І що стосовно орхідей, зовсім які без коріння. Бува таке, що орхідея вже мертва, але на вигляд вона ще має нібито зелені листя. І оскільки орхідеї накопичують ресурси у своїх щільних листах, вони дійсно можуть тижнями або навіть місяцями виглядати живими. Хоча всередині стовбура процеси життєдіяльності вже давно зупинилися. Тож, де та межа і які ознаки того, що орхідея без коріння вже рятувати пізно.
Тож, по-перше, дивимося стан шиї біля основи. І якщо рослина стала сухою, дерев'янілою, чорною або мокрою і слизькою, то поживні речовини вже фізично не зможуть підніматися вгору, бо судини, що живлять рослину, вже мертві. У других варіантах, якщо чорнота в пазухах листків, якщо нижні листки відвалюються, як у нас орхідея, яка перша відвалилася, і на стовбурі і в пазухах видно суху або мокру чорну гниль, яка вразила точку зросту, то ви самі розумієте, що реанімувати вже нічого. Ну і втретє, це відсутність живої тканини на срізі. Якщо зачистити основу шиї до живого, а там немає такого, знаєте, світло-зеленого тканини, або вона така коричнева, або судини чорні, то провідна система, значить, у вас вже повністю згнивша. Ну і четверте, це жовте листя, яке не від кінчиків, а як у нашої третьої орхідеї, яку ви зараз бачите, пам'ятаєте на початку, як у неї відразу два було жовтих листа, і ми своєчасно їх від'єднали. І там буває так, що буквально не то, що день-два, а буває кілька годин можуть стати такими рішаючими. Бо якщо листя отак стрімко жовтіє від самого стовбура, це ознака або фузаріозу, або судинного в'янення. І якщо не втрутитись, як це зробили ми, то тканини всередині стануть мертвими за лічені години. Ну і давайте трохи про ознаки, коли ще орхідею можна врятувати. Це коли шия чиста, зелена, без ознак гнилі та чорноти, навіть якщо коріння зовсім відсутнє. По-друге, коли листя втратило тургор, в'яле таке, знаєте, як ганчірочка, що можна його так завернути, але його основа міцно тримається за здоровий стовбур, то тож ще можна щось зробити. І по-третє, це коли жива точка росту, це верхній маленький листочок живий і не випадає. І якщо за нього так легенько потягнути, він залишиться, то у вас ще є шанси врятувати орхідею. Тож, вважаю, що відповідь на питання глядачка Наталя отримала. Сподіваюся, що більше її орхідеї та і орхідеї усіх інших глядачів не будуть відправлятися до орхораю, і ви вчасно будете надавати орхідеям допомогу. Ну і про мої орхідеї, то та, що праворуч, її можна висаджувати хоч сьогодні, а цю що ліворуч, є там деякі корінці, які треба пообрізати, кілька днів також поставити її вже без моху і подивитися, як вона буде себе почувати, і тоді вже можна буде її пересадити. Як бачите, вона наростила навіть декілька маленьких листочків. Тож, на сьогодні, мабуть, все. Відео і так вийшло дуже таким довгим. Дуже сподіваюся на ваші лайки, коментарі. І, звичайно, я запрошую вас до каналу Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні на все добре. Бувайте!